У Тернополі готуються до відключення опалення. Через суттєве потепління припинити централізоване теплопостачання в житлових будинках та комунальних установах планують вже цього тижня. Завершити подачу тепла по місту можуть лише за умови, що середньодобова температура впродовж 3 днів не опускатиметься нижче плюс 8. Наразі про відключення опалення просять мешканці багатьох будинків. Ми бачимо, що почалось потепління. Норми подачі тепла говорять про те, що коли середньодобова температура буде становити більше, ніж плюс 8 градусів, це є підстава для відключення централізованого теплопостачання. Зараз ми будемо моніторити температуру. Якщо пройде, буде більше, ніж 3 дні, температура середньодобова більше, ніж плюс 8 градусів, швидше за все, що опалення буде відключено, тому що є чимало звернень від тернополян, що достатньо тепло в квартирах і не потрібно зайвий раз палити і нараховувати зайві кошти. Мова йде про відключення і житлових будинків, і також і шкіл, і лікарень, тому що вони в більшості на одних тих самих мережах. Тому ми ще хочемо отримати підтвердження від шкіл дитячих садочків, чи буде достатньо тепло в приміщеннях, якщо відключити повністю опалення. Якщо буде такі звернення від них, то ми готові навіть цього тижня припинити подачу тепла.